Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітав начальник ДАБІ в області Ігор Мічуда. Я вас вітаю в нашій студії. Розмову хочу почати з питання нелегальних чи незаконних АЗС. От зараз в засобах масової інформації обговорюється ця тема, особливо АЗС, їхня діяльність і проведені перевірки і штрафи. Про які штрафи йде мова і взагалі, наскільки ці АЗС, скажімо, малесенькі там якісь, там одна бочечка десь стоїть, чи це мається на увазі щось таке масштабніше? Ну, в основному зараз на даний момент в розробці, так мовити, в інспекційних заходах 8 АЗС поки що по Рівненській області, де ми згідно звернень громадських активістів Служби безпеки України вже підключились, віднайшли таку цікаву річ, що на багатьох заправочних станціях в зв'язку з подорожчанням дизельного, пального та бензину почали доставляти бочки, як я кажу, з рідженим газом. Тобто це заправний комплекс, так би мовити. Але цей заправний комплекс так само відноситься до той самої підвищеної небезпеки, тобто потребує особливого дозволу. Але враховуючи деякі віяння і деяких, так би мовити, кришувальників, як я кажу, їх просто почали доставляти з причиною того, що коли питаєш людини, чого ж ти доставив, навіщо це ти зробив, ну мені сказали, що можна. Хто сказав? Та там нормальні дядьки сказали, все буде гаразд. То я відразу до всіх звертаюся, все це такий самий об'єкт підвищеної категорії складності, який відноситься зараз по такій категорійності до СС-3, клас наслідків. Верніше, категорійність була 5, а це клас наслідків СС-3, який потребує взяття дозволу через Київ. Тобто відповідні всіх дозвільних документів, починаючи з землі. Якщо їх немає, відповідно інспектори фіксують це все і виносять штраф. Але по категорії СС-3 я відразу наголошую, штраф йде від 900 мінімальних прожиткових мінімумів. Тобто, якщо це помножити, то це цифри за 1,5 мільйона. І коли ми починаємо виносити такі цифри, ну, ясна річ, що дуже багато невдоволених, так би мовити, і що ж тут роботи не так багато, і все. Але мається на увазі одне, люди добрі. Це не іграшки якісь, ми маємо склади. В Вінниці це те саме вибухонебезпечне, бо ми розуміємо, що якщо, не дай Бог, одна іскра чи будь-що, і взривається 10-кубова газова бочка, то це буде досить відчутно на всіх моментах. А і більш того, що ми от зараз віднайшли, нам підказали, що стоять в містах серед панельних будинків, так би мовити, все, то ну, є можливість того, що, не дай Бог, щоб від цього, так би мовити, взриву не склалася, як спічна, то кажуть, коробочка та дев'ятиповерхівка. В той же момент ми доходимо до того, що коли прижимаєш, ну я маю на увазі, в хорошому смислі почались перевірки, люди біжать і за місяць отримують ці дозвільні документи. Я не можу зрозуміти, на що надіються люди, чим вони практично користуються, чим обумовлюються все, не взявши цього дозволу, за яким іде півтора, а то навіть от на цій неділі у нас винесення, то буде вже подвійний, тобто понад 3 мільйони штраф, адже той самий суб'єкт містобудування і по тому самому і на протязі року, згідно нового законодавства, закону 18-17 подвійному розмірі. Ще раз звертаюся до всіх будовляників, як я їх називаю, перечитайте, будь ласка, закон. Новий закон є жорстким, але він є вірним. Є документи, ніхто до тебе ніяких претензій ніколи не буде мати. Нема документів, будеш відповідати, і вже там не пройде, як було в деклараціях. Ми щось понаписували, а якщо ні, то й ні. Ну, бо відповідає замовник. На даний момент потребується взяття всіх відповідних дозволів. Ви зазначали, що перевірки здійснювались за зверненнями. Власне, за який час вдалося от знайти от такі порушення на цих АЗС? І це АЗС якісь мережеві, чи це там... Там Іванова, там Петрова, там Сидорова заправки. Ні, це, ну, так, скажімо так, вони є і мережеві, де доставляються, а є Іванови, Петрові, Сидорові, які вирішили під цей весь шумок недалеко біля мережевих поставити, ніби хтось не помітить і не звернуть увагу, що вони окремо Іванова, Петрова, Сидорова. Тобто ми маємо Грушвицю, Зелений Гай, де нам взагалі об'явили недопуск, і що саме більш, так би мовити, ну, мабуть, нахабно, після того, як нам кажуть, ми вас не допускаємо,
до перевірки. Відповідно, знову вступає 18-17. Колись ти міг сказати, я тебе не допускаю, я тебе ловив. Ні. Раз ти не допустив 50 тисяч з копійочками, будь ласка, за кожну точку, так би мовити, будівництва, отримай штраф. То тепер люди подали на нас суд, що вони не згідні з нашими рішеннями. Навіщо ж ви так робите? Якщо у вас все добре, то допускайте, давайте ми перевіримо. Якщо все відповідає, інспектори перевірять, розвернуться, підуть. Раз ви мене не допускаєте, значить я вже наперед знаю, чого людина не допускає. Значить, в неї є якісь помилки, в неї є грішки, так би мовити, недороблені документи, вона не допускає. Ну, але після цього, що я не знаю, що вони будуть доказувати в суді, але думаю, що, мабуть, небагато чого вони докажуть. Це просто, знаєте, таке відтягування кінця на невизначений період, але він все рівно прийде. А якщо говорити за АЗС, ці перевірки вже завершені, чи у вас ще є звернення? Ні, вони завершені у нас тільки, в принципі, Костопіль і Дубровиця. На даний момент у нас ще 6 їх по місту Рівному, ще 4 є в Грушевиці і в Зеленому Гаї. Але враховуючи ту тенденцію, яка пішла, я не здивую, що їх буде ще декілька. Адже вже там сорока на хвості принесла, що їх набагато більше. Таким чином. Не можу не скористатись можливістю і не спитати стосовно будівництва на Гайдамацькій 13Б, якщо я не помиляюсь. Ну, це будівництво, я вам скажу чесно, ну, це якийсь нонсенс, який мені не влазить на голову, як то кажуть. Але ну, він йде до логічного кінця. Адже ДАБІ в апеляційному суді домоглася такі, і прийшло вже рішення апеляційного суду, ухвала про проведення початкознавчої експертизи. Тобто я розумію, що ми її проведемо. Це знову ж таки просто відтяжка в часі. І якщо у нас був присутній зі сторони ДАБІ, ну, ми закликали свідка самого архітектора проєкту, який підтвердив в суді, що він його не ставив підписи, не ставив початки на цьому проєкті, а його надали в суд, відповідно ми розуміємо, що це, мабуть, щось не так. Ну, але це ми залишимо для відповідних органів, які мають дослідити. Після того, як вони дослідять, виходить автоматично, тобто вже тоді суди вже йдуть один з одним, складуються, виходить автоматично, що дії ДАБІ по скасуванню декларації були правомірними, адже декларації були скасовані на основі заяв архітектора в той же ж момент, на основі, не підписував, не розробляв, в той же ж момент, що в технічного нагляду закінчився сертифікат, і він фізично не міг його виконувати. Плюс на даний момент там відкриті кримінальні провадження, які йдуть, і так само зараз уже в розшук поданий генпідрядник, ну вони дійдуть. Відповідно, тоді вступає в силу, що правомірно ДАБІ скасувало. Раз правомірно скасували, тоді вже вступає замовник цього, подавши в суд, навіть, мабуть, не прорахував, чи хтось йому не підказав з його юристів, що таким чином він узаконює ті рішення, які б нам би через перевірку прийшлося б досить так би довго доводити. Зараз ми доводимо, що дії ДАБІ правомірні, і тоді вступає вже справа про знесення, яку подала прокуратура. І це у нас, як то кажуть, number one на знесення вилазить. Хоча в той же ж момент, бо я тільки з Києва вернувся, я там не був, не знаю, не бачив, кажуть, що людина, не дивлячись ні на що, вселяє туди людей. Вже вселяє? Розповідаючи їм, що ми все одно доб'ємося, ми все одно ведемо, і ніхто не зносив. Плюс він далі будує, кажуть, вже появилась друга секція, де вже добудований перший поверх, і так само буде. Люди добрі, ну не несіть свої гроші, ви ж їх збираєте по копійкам, потім вірите тим всім розказам, порішаєм. А потім, коли настає, як була прес-конференція, були забудовники, не забудовники, інвестори, які вклали. Як до мене підходить жіночка, каже, а нам що робити? Кажу, ну, то ж така реклама. Кажу, навіщо винесли гроші? Нам розказали, що все буде добре. Хай людина здасть будинок і тоді купляють. Не несіть, то ж є куча будівництв, так би мовити, ну, куча, я маю на увазі, багато будівництв, де документи відповідають, де вже здані в експлуатацію. Ідіть купляйте там. Я розумію, що там може бути на там пару гривень дорожче, грубо кажучи. Але знову ж таки, питання, вам потрібно собі придбати за ваші гроші, які ви збирали все життя, квадратні метри, які ви не зможете скористатися, чи вам простіше чуть-чуть дорожче придбати те, що є в законодавчому полі? Знаєте, як колись були питання з реверсайдом, як мені жіночка сказала, зареєструйте щонебудь, щоб мені віддали щонебудь, я продам за щонебудь, щоб повернути щонебудь.
Я кажу, жіночко, а навіщо ж ви вкладували гроші? Ну така реклама, так гарно пояснюють, так гарно розказують. Ну розумієте, ну гарно це я розумію. То дивіться для цього художнього фільму та пийте каву, а не вкладуйте в цей момент свої кровні гроші, які ви, більшість з вас заробили десь на заробітках, на чомусь чи там, ну будь-де. Ну шкода грошей. Ще одне таке у нас цікаве будівництво Київська, 67, багатоповерхівка. Я знаю, що там також, власне, це вже все в суди перейшло, тяганина. Я відразу скажу, обласне ДАБІ за цей період довело всі незаконні будівництва, будь-що. Ми пройшли всі перевірки, де ми мали можливість, ми поскасовували всі документи. Ясна річ, що їх оскаржують, але ми їх вже перевели в судову систему. Тобто на даний момент нема жодного будівництва, яке будується і десь ми когось там виловлюємо. Всіх ми виловили, так би мовити, перевели, да, я розумію, і люди мають право оскаржити. Тут нікуди не дінеться, але воно вже в суді. Відповідно, там вже мусить діяти верховенство права, так би мовити, вже чиї юристи, адвокати, чи будь-які захисники більш впливовіші там, чи мають більше аргументації, так би мовити, ну, далі. Але воно зведено. Те саме стосується Київська 67. Я здивований був, ну, як людина, рішенням наших адміністративних судів, де вони винесли рішення в перших же судах, без розгляду, без залучення, ну, і відмовивши по різних судах, по різних гілках. В той же ж момент ми подали апеляції, на даний момент апеляція по Київській 67, зараз відбувається апеляція в Житомирському суді, де ми оскаржуємо правомірність видачі містобудів, які не підлягають, так би мовити, життю, хоча в нас адміністративно було прийнято рішення без відповідача, без управління архітектури, які віддавали ці містобуди, що воно законне, і відмова тій самій прокуратури. На даний момент у нас в жовтні місяці щодо узаконення документів. Тобто, де знову ж таки було прийнято рішення, відмовлено всім органам. Тобто, Держрбудінспекції, Геокадастру, управління містобудування архітектури, прокуратури, які навели доводи, які зазначили, що на даний момент ці документи не відповідають законності, все рівно було відмовлено, так би мовити, узаконено в першій інстанції документи і передано, і зараз вони оскаржуються в апеляційному суді Житомира. Хоча в той же ж момент, як на мене, є чорним по білому прописано, що будівництво може бути, але, знову ж таки, не може бути реконструкція незавершеного будівництва. В законі чітко прописано, що реконструкція може відбуватись тільки з даного об'єкту в експлуатацію, введеного, тоді його можна реконструювати. Якщо він не завершений і на стадії будівництва, ну то вносьте зміни в проєкт і добудовуйте все, що ви хочете. І це буде називатися завершення, добудова, там, будь-що, але не реконструкція. Якщо я не помиляюсь, по Київській забудовник на ДАБІ також позивався до суду, власне, що ДАБІ неправомірно скасувало їм декларації, так? Так, ну то ж є. Я ж про що мову веду, що він позвався, більш того, зараз воно апелюється так само в Житомирі. Більш того, на даний момент в засобах масової інформації з'явилася інформація, де суддя, яка винесла це рішення, вже навіть в газетах загальноукраїнського рівня, що таким чином на неї вчинюється тиск і на майбутнє рішення. Хоча, як на мене, то я не можу зрозуміти, навіть не хочу цього коментувати, але скажу, що ну, як можна вчинити тиск на рішення, яке відбулося 2 червня, коментом на сторінці Фейсбук особисто фізичної особи Мічуди Ігоря Володимировича, який зробив припущення, раз за 20 хвилин всім відмовлено, то значить було вирішено наперед. Плюс засоби масової інформації, як то кажуть, і громадськість, яка є пару статей в вересні місяці, як вони можуть вплинути на рішення там. Ну і плюс в тому зверненні, що надійшло на даний момент на Держрбудінспекцію, підписане суддєю, то я вбачаю, що, мабуть, скоріше це тиск на проведення інспекційних дій. Адже суддя там вказує статтю, якою ніби відбувається тиск, а вона стосується до винесення рішення. А рішення вже винесено. Мабуть, хтось просто переживає за те, що, можливо,
Власне, я знаю, що ця суддя навіть заяву, можна сказати, написала на так, є, власне, є дави, заява, так? Яка прийшла до мене через, ну, до нас, знову ж таки, на управління архітектури, то є на Держрабудінспекцію, де суддя жаліється на вчинення дій громадської організації Асоціації будівельників, і в тому числі на мої висловлювання ніби в Фейсбуці. Ну, вибачте, це абсолютно різні речі. І взагалі, чого моє особисте прив'язувати? Це ж не на офіційних бланках не йде. І будь-яка людина має свою точку зору, я її можу висловити будь-де. В той момент це, як на мене, дає таким, би мовити, своїм невеличким сигнальчиком, там, маячком, що, мабуть, щось не так і потрібно щось змінювати. І хтось переживає за те, що якщо будуть правомірні, на мою точку зору, рішення вищих інстанцій, то комусь прийдеться відповідати за свої рішення на місця. От і все. Але, знову ж таки, це питання вже комісії, дослідження і так далі. Ну, от якщо повернутися до того, що зараз можна вичитати в засобах масової інформації, власне, суддя звернулась до Вищої ради правосуддя, зазначивши, що здійснюється от таким чином не лише на неї тиск, а й на суддів вже Житомирського апеляційного адміністративного суду, де нині розглядається ця справа. Як ви думаєте, чи, ну, взагалі, далі, який буде розвиток подій? Ну, я думаю, що, по-перше, апеляційний суд – це колегія. Тут це декілька суддів, які розберуться по-любому. Тобто вони мають не одну точку зору, а декілька. І, як завжди, в спорі рождається істина, як то кажуть, вони розберуться, що, де, куди і як. Тяжко буде прийняти якісь упереджені рішення. По-друге, якщо звертати увагу, що десь хтось пише, ви, ну, я не знаю, чи читають житомирські судді рівненські газети. Дуже мене, ну, я не знаю, як воно може вплинути, місцева газета чи стаття там якоїсь компанії чи будь-кого на Фейсбуці на житомирських судді. Розумієте, якщо є конкретно надані, адже є до нас лист, що Асоціація працівників будівельної галузі звернулась до НАБУ, так само в Вищу раду там суддів чи куди, на дії і узгодивши, не узгодивши, вірніше, побачивши в діях нанесення державі збитків, то це вже питання, ну, зовсім інших компетентних органів. Адже якщо врахувати, наскільки я читав документи, як нам написали, то є дуже просте. Забудовник по Київській 67 по відношенню до нас, рівнян, поступив, так би мовити, не зовсім вірно. Адже є момент відрахування коштів на розвиток інфраструктури міста, тобто нашого міста, Рівно. І якщо взяти, що він вказав реконструкцію, а реконструкція йде у нас під нульовою ставкою, увага, на 12 тисяч квадратних метрів нуль, тобто хто будує аптеку, магазинчик чи будь-що, має сплатити. А людина, яка будує 12 тисяч квадратів, серед яких там декілька тисяч торгових площ, не має сплатити нічого. То він мав би сплатити по нашій, знову ж таки, ставці 4%. Якщо взяти всю квадратуру, помножити на затверджену зараз ставку квадратного метра, затверджену Кабінетом міністрів, це виходить будівництво в районі близько 120 мільйонів. Якщо 120 мільйонів помножити на 4%, ми маємо, що в нас, в рівнян, забудовник хитрий, хоче зекономити всього-навсього дитячий садочок, який так само непогано там би на клумбі біля цього будівництва перед тим технікумом і став би, і помістився. Питання, наскільки ми будемо терпіти це все і наскільки дозволяти. Я розумію, що хтось хоче отримати прибутки, ну, але не за наш з вами рахунок. Хочеш отримати прибутки, виконай чинне законодавство, сплати пайові кошти і будуй згідно проєктів, згідно дозволів і всього. Що тобі прописано? Я вже мовчу про ту дорогу, яка має продовжуватися по Буковинській, виходити на Київську, про той підземний перехід, який забудовник обіцяв зробити, ну і так далі, і тому подібне. Відповідно, якщо десь якісь дії ці узгоджуються якимись іншими органами, дають, так би мовити, добро, то, мабуть, ці люди всі мають відношення до цього всього. А 5 мільйонів гривень, ну, мабуть, це не така мала сума, якщо врахувати, що у нас, мабуть, в особо крупних, набагато менших сумах іде. Відповідно, як на мене, це вже вступають в дію абсолютно інші кодекси. Не адміністративні, а кримінальні. Бо це є шахрайські дії,
і крадіжка. Ну, але знову ж таки, ми про це повідомили всі відповідні органи, так само я зрозумію, що повідомили і громадськість, і їм розбиратися, бо кожен мусить відповідати за свою ділянку роботи, і кожен мусить визначати ступінь відповідальності того чи іншого саме зі своєї точки професійної зору. Якщо це буде доказано, то ми це все скоро покажемо. Але я думаю, що воно буде доказано, адже ми бачимо, як воно послідовно йде. Ну, наразі час нашої програми вже вичерпано. Дякую, що завітали до нас, відповіли на мої питання. І бажаю вам успіху і наснаги, аби врешті оці такі скандальні справи були доведені до якогось свого логічного завершення. І, власне, звичайні рівняни від тих рішень не постраждали. Дякую щиро. Ми до цього зробимо все максимально від нас залежить. Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Бережіть себе.